Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. В ефірі новини. У студії для вас працюватиму я, ведуча Анастасія Чичко. 24 порушення із перевірених 115 транспортних засобів щодо перевезення пасажирів виявили працівники управління Укртрансбезпеки Тернопільщини. Про це нам повідомив заступник начальника цього управління Василь Петровський. Зазначу, із 21 липня діє програма посиленого контролю за безпекою на дорогах. Виявлено 14 фактів недотримання режиму роботи та відпочинку, невідсутність дозвільних документів, 2 факти. І остальне з розряду інших порушень, які стосуються транспортного законодавства. 58 тисяч гривень зібрали на купівлю необхідних для лікування медикаментів для 7-річного хлопчика і його батька, яких травмовано у Тернополі під час вибуху газу 17 липня, повідомила волонтер Тетяна Титович. Жінка каже, потрібні донори крові. Наразі здали кров 16 осіб. Перед ефіром ми телефонували до завідуючого відділенням обласної дитячої лікарні Михайла Галича. Він повідомив, що хлопчик залишається у реанімації, стан дитини стабільно тяжкий. У тяжкому стані і батько хлопчика, про це нам повідомив лікар швидкої допомоги Ярослав Головатий. Зазначу, газ вибухнув у квартирі на вулиці Пушкіна, 1. Тридцять шість волонтерів із Києва, Одеси, Дніпра, Харкова і Миколаєва приїхали до Кременця впорядковувати ботанічний сад міста. Через зливу роботу тимчасово припинили. Наразі погода поліпшилась і впорядкування відновили. У ці хвилини волонтери працюють над відновленням екологічної стежки. Вони перебуватимуть тут впродовж тижня. Зазначу, 18 років поспіль волонтери у липні приїжджають до Кременця, щоб прибирати територію і рослини у ботанічному саду. Тим часом сьогодні в обласній бібліотеці для молоді відбулось перше заняття англомовного табору. Зареєструвались для участі 35 тернополян, на заняття прийшли 24. Функціонуватиме табір впродовж тижня. Ці діти чудові і розумні. Мені дуже приємно з ними працювати. Крім занять у таборі, я планую проводити також настільні і рухливі ігри, які допоможуть дітям вдосконалити англійську мову. В останній день табору я планую влаштувати День Олімпійських ігор. Це будуть такі рухливі ігри – стрибання на скакалках, на обручах, стрибання в мішках для картоплі. Ці змагання націлені не тільки на покращення англійської, а й здруження між собою, отримання нових друзів і для того, щоб дізнатись більше один про одного. Похмуру погоду і грозові дощі прогнозують синоптики на Тернопільщині цього тижня. Температура повітря не знизиться, натомість позначки термометра сягнуть 29-30 градусів вище нуля. Детальніше про погоду в області телефоном синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. Найближчі дні погодні умови області будуть доволі таки нестійкими, проте буде тепло. На завтрашній день чекаємо хмарну погоду з проясненнями, з короткочасними грозовими дощами. Північний вітер помірний. Температура повітря вночі становитиме 14-19 градусів тепла. В день стовпчики термометра покажуть 22-27 градусів. 25 липня буде хмарно та з проясненнями. Вночі місцями, в день по всій території короткочасні грозові дощі. Вітер північного напрямку. 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме 13-18 градусів тепла. День – 22-27. 26 числа – хмарна погода з проясненнями. Вночі без істотних опадів. В день – короткочасні дощі та грози. Вітер північно-східний. 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі – 13-18 градусів тепла. В день стовпчики покажуть нам 24-29. На 27 та 28 липня місцями по області пройдуть короткочасні грозові дощі. Лише вночі 28 липня буде без опадів. Температурні показники вночі 14-19 градусів, в день 26-31 градус тепла.
І поки що це всі новини. Більше дивіться в підсумковому інформаційному випуску о 19-й годині. Дочекайтеся.